дня. Я хочу розказати вам про хворобу, яка мене турбує. Я Даша, і я старію. І старість – це хвороба. Щороку від старості помирає більше людей, ніж від будь-якої іншої хвороби. А я не хочу помирати. Я хочу прожити, ну, хоча б років 120. Як ви думаєте, чи реальна моя мрія? Підніміть, будь ласка, руки, хто вважає, що 120 – це реальна цифра для життя. Мені приємно, що нас тут багато оптимістів у залі. Ще більше мене надихає біогеронтолог, науковець Обрі де Грей, який вважає, що для людини 120 не є межею. Він переконаний, що людина може жити 1000 років. Навіть більше. Він вважає, що людина, яка проживе 1000 років, вже народилась. Цілком можливо, що це один з нас з вами. Дійсно, історії ще невідомі тисячолітні бабусі і дідусі. Ми їх не зустрічали. Але екстремальні довгожителі, які прожили 120 років, відомі. Ви знаєте, коли я дивлюся на екстремальних довгожителів, я задумуюсь над однією думкою, що у них є одна проблема. Вони фігово виглядають. Ну, подивіться, це Жанна Кальман, рекордсменка у довголітті. І коли я дивлюся на цю фотографію у її 120, чесно, я б краще обрала евтаназію за таку старість. Бо я хочу у свої 120 бути розумною, красивою, сексуальною, мати гарне волосся, зуби, міцні м'язи. І, ну, добре, я можу погодитись на декілька зморшок на своєму обличчі, але точно не так. Що ж віддаляє реальність від моєї мрії? Насправді, цими ворогами є 9 причин старіння. Ці причини кожного дня, щосекунди впливають на нас. Вони роблять нас хворими. Я хочу показати вам і розповісти про кожну з цих причин. Попереджаю, що далі буде наукова інформація, і не лякайтеся страшним назвам з термінами, але я буду максимально намагатися простою мовою доступно пояснити і познайомити вас з кожною причиною, яка призводить до нашої старості. Першим є генетична нестабільність. Ми з вами живемо не в стерильних умовах, і на нас постійно діє купа чинників. Ну, наприклад, сонце своїм ультрафіолетом і шашлик, про який вже згадував ведучий, з бензопиреном. Тому що під час смаження жирів виділяється цей бензопирен, який руйнує ДНК. Ще куріння і купа інших чинників. Ось ці всі чинники впливають не тільки на організм, вони впливають на кожну клітину, на в'ядро і порушують наше ДНК. Ще цікавого, що організм у нас з вами розумний, він має ремонтну систему і може ці пошкодження знаходити і ремонтувати. З віком ремонтна система теж може давати збій. І коли вже відбувається ця генетична нестабільність, то це призводить до різноманітних хвороб, наприклад, рак або серцево-судинні захворювання, що завгодно. Що ж робити? Звісно, що радикальним рішенням у цій ситуації і боротьбі з генетичною нестабільністю буде генна інженерія. Вже зараз відомі кейси, коли люди змінювали мутації на ембріонах, але великою задачею стоїть, як змінити гени у вже сформованого організму з трильйонами клітин. Я впевнена, що це питання часу і розвитку технологій. Разом з тим, я вам пропоную не сидіти, склавши руки, і не чекати, поки генна інженерія буде доступна кожному, а щось робити вже зараз. От, наприклад, можна маститися сонцезахисним кремом перед тим, як виходити на сонце. Також можна вживати помідор, про який теж вже згадували, бо він має лікопен, речовину, що допомагає ремонтній системі організму. Ну, на жаль, з курінням все зрозуміло. Варто не курити, якщо ви хочете жити довго. Наступною причиною старіння є мітохондріальні зміни.
Що це таке? В нашій клітині, в кожній, є багато мітохондрій. Це такі атомні електростанції. Вони виділяють АТФ – енергію життя. Але у всього хорошого є й темна сторона. У мітохондрій – це продукт їхньої життєдіяльності – вільні радикали. Ці вільні радикали можуть пошкоджувати ДНК, і вони також спричинюють купу різних захворювань. Що ж робити? У нас в організмі є гени, які допомагають у вирішенні цього питання. Вони синтезують певні речовини, антиоксиданти, які знаходять вільні радикали та з ними справляються. Однак не у всіх людей може гарно працювати цей ген. Він може виключитися з віком, або у людини може знаходитись якась мутація, і цей ген функціонує гірше. Що ж робити? Ну, звичайно, всі, мабуть, чули про різноманітні біодобавки з антиоксидантними властивостями. Їх зараз можна купити у будь-якій аптеці. Дійсно, антиоксиданти є не тільки в біодобавках, вони є ще і у багатьох продуктах харчування, наприклад, у овочах і фруктах, у черниці. Проблема тільки в тому, що у черниці антиоксидантів набагато менше, ніж вільних радикалів у клітині. Разом з тим, я вважаю, що краще все ж таки насичувати свій раціон фруктами і овочами, хоча б, бодай, якщо ви на 0,01% поборетеся з вільними радикалами, це вже буде краще, ніж бездіяльність. Наступна причина – це втрата протеозису. Знаєте, це коли в нас помилки збираються не тільки у ДНК, насправді помилки можуть відбуватися і у білках. От клітина собі живе, вона функціонує, виділяє певні білки, вони допомагають, будують наш організм, і старі відпрацьовані вже білки накопичуються у клітині. Ну, це як, знаєте, не виносити сміття із хати. Воно накопичується, а потім вже немає чим дихати. Так само і клітина. Що ж робити? Ну, дійсно, тут будуть якісь технології, наприклад, молекулярні пилососи, над якими всі працюють, да, які будуть з клітини забирати це все сміття. Що ж можна робити зараз? Зараз є ефективний і дієвий спосіб, і я б навіть сказала, що це один з еліксирів безсмертя. Це голодування. Насправді доказано, що голодування запускає в клітині такий процес, що клітина починає позбавлятися від свого сміття. Зараз є дуже багато різних способів голодування. От я практикую тимчасове голодування. Тобто протягом 16-18 годин я не вживаю їжу. Виходить, що я їм тільки 6 годин. Ну, мій раціон десь такий, починається о 9 ранку і закінчується о 15:00. Після 15 я не їм вже до наступних 9 ранку. Можна спробувати ще інші типи голодування. Наприклад, є цікавий, коли один раз на тиждень, один день людина повністю, там 24, виходить навіть більше, 32 години голодує. Є, коли людина обирає собі трьохденне голодування і раз у сезон його притримується. Або довгострокове, там, протягом 5-7 днів, раз на півроку. Ви можете обрати для себе зручний спосіб для голодування, але перш ніж ним зайнятися, дізнайтесь більше інформації, поспілкуйтеся з спеціалістами для того, щоб це вам не надало шкоди. Зрозумійте, як правильно входити у голодування і також виходити. Наступним є порушення міжклітинної взаємодії. Ну, ви знаєте, це як коли у команді в нас в кожна клітина, вони спілкуються один з одним. Але з віком починають недочувати, і тому функцію клітин порушується. Це як у команді, знаєте, коли комунікація не налагоджена, відбувається хаос. Найбільше страждає у цьому питанні нервова тканина. Що ж робити? Ну, можна, звичайно, що пробувати покращити свою нервову пластичність, вивчати нові види спорту, нові мови, будь-що нове для вас пізнавати. Це буде дуже гарним стимулом для того, щоб більше нервових зв'язків формувалося. Наступним є скорочення довжини теломери. Це такий складний механізм, який я спробую пояснити на звичайному шнурку. Всі знають, що у шнурка є отакий от захисний пластиковий ковпачок. Він захищає нитки для того, щоб вони не розповзалися, і ми могли цим шнурком щось робити.
Дійсно, можна таку ж аналогію провести із клітиною, із нашої ДНК. У кожній клітині в нас в ядрі знаходиться ДНК. Вона скручена у хромосому. І на кінці хромосоми є теж захисні ковпачки, які називаються теломерою. При кожному діленні клітини теломера, цей захисний ковпачок, зменшується. І коли він стає критично маленьким, організм розуміє, що далі справи не буде і починає старіти. Що ж робити? В принципі, ділення клітин в нас відбувається постійно, ну от щосекунди. В принципі, якщо ви сьогодні пили каву в перерві, то ви могли опекти собі рота, у вас клітини епітелію в ротовій порожнині і поділилися. Що ж робити? Є генна інженерія. Це такий радикальний спосіб, тому що люди дізналися, що у кожної людини є ген, який продукує фермент теломеразу. Цей фермент може подовжувати довжину теломери. І виходить, що людина стає більш молодою. Вже є успішні кейси поодинокі на людях, які подовжували собі, включали цей ген. Що цікавого, що з віком цей ген виключається. І тому людина починає старішати. По довжині теломери можна визначити свій біологічний вік. Але ви вже зрозуміли, що окрім радикальних способів, можна спробувати ще простіші. Наприклад, фізична активність. Доказано, що 40 хвилин спорту щодня подовжує довжину теломери. Також важливо зосередитись на тому, щоб у вашому житті було якомога менше стресу, тому що хронічний стрес теж дуже швидко скорочує теломери, і людина стає старше. Ну, які ви знаєте способи подолання стресу? Медитація, ну, алкоголь. Чого ніхто не сказав про алкоголь? Мені здається, це першим спадає на думку. Дійсно, алкоголь, якщо ви вирішили цей шлях, то не більше однієї порції на добу. Це десь 14 грамів спирту, що прирівнюється одному бокалу вина або 50 грамам міцного напою. Також поєднуйте це з водою. І медитації, які говорили, або фізична активність, теж доказано такий більш здоровий, да, спосіб подовження своєї теломери. Наступний важливий процес, який впливає і робить нас старшими щосекунди, це епігенетичні зміни. В кожній клітині, ми вже говорили, що там в нас є ядро і знаходиться ДНК. Ще цікавого, що у нас приблизно у людей 22 тисячі генів. І ці гени, вони можуть бути включені або виключені. От як я розказувала про ген теломерази, да? Він в певний момент часу після ембріонального розвитку виключається у людини. Тому так і інші гени, вони то включаються, то виключаються. Саме за включення і виключення і працює це задача епігенетичних змін. Що робити? Нам варто зрозуміти, які гени треба включати, які вони включені у молодих людей, і їх, щоб вони постійно, да, з віком не виключалися. Зараз купа є досліджень і намагається знайти якісь радикальні рішення, як направлено включати ті гени, які людина хоче. Але поки що ми можемо використовувати спорт, тому що теж доказано, що фізична активність, вона включає саме гени молодих, назвемо їх так. А ще можна, наприклад, вживати їжу багато на фолієву кислоту, тому що фолієва кислота або вітамін В9, він містить спеціальну метильну групу, яка якраз допомагає включати і виключати ген. Ще цікавим процесом є клітини, що старіють. У кожної клітини є маленьке життя і своя ціль і мета. Вона хоче працювати на благо великого організму у злагоді і команді. Вона народжується, ділиться, і потім, коли накопичує дуже багато помилок, в якийсь момент вирішує, що їй робити. І в неї є три шляхи вирішення проблеми. Перший шлях, найкрутіший для нашого організму, це зробити собі харакірі, запрограмовану клітинну смерть. Другий варіант, егоїстичний, стати раковою клітиною. Вона постійно починає ділитися і стає безсмертною. Єдине, що проблема, вона буде безсмертною тільки самостійно, без організму. Таких диверсантів шукає наші клітини імунітети, і вони їх вбивають. Якщо клітини імунітету організму не знайшли ці ракові клітини, у людини починає розвиватися рак.
Третій шлях – це стати старіючою клітиною. Це краще, ніж бути раковою клітиною, але теж хорошого мало. Чим більше в організмі старіючих клітин, вони починають певну синхронізацію і змушувати інші клітини не вмирати, а ставати саме на цей шлях. І таким чином в цілому весь організм, да, клітини починають старішати. Що тут робити? Ну, звичайно, що технології, різноманітні нанороботи, які будуть відшукувати цих старіючих клітин і їх знешкоджувати, це дієвий спосіб. А поки ми чекаємо цих технологій, ми вже знаємо один з важливих еліксирів довголіття – це голодування. Голодування допомагає не тільки виносити сміття із клітини, але і вбивати і знищувати старіючі клітини та ракові. Зменшення кількості стовбурових клітин. У кожної людини десь приблизно на початку її життя є 20 тисяч стовбурових клітин. Це такі універсальні солдати. Клітини, які можуть стати будь-якою іншою клітиною – нервовою, м'язевою, епітеліальною тощо. Що цікавого, що з віком цей запас стовбурових клітин зменшується. Коли стає дуже мало вже цього будівельного матеріалу, організм починає старіти. Ось, наприклад, довгожителька з Голландії, яка в її 116 років мала всього дві стовбурові клітини, які продукували дві третини білих кров'яних тілець. Якби у бабці було більше клітин, вона б жила і далі. Тож, сучасні батьки, вони заморожують пуповинну кров та плаценту для того, щоб зробити запас стовбурових клітин для себе та своїх дітей. Це, погодьтесь, такий егоїстичний, але вагома причина заводити дітей. Ще одна причина, чогось на слайді немає, дев'ята і така завершальна у нас, я зараз не згадаю, як називається, але суть відбувається у тому, що з віком людина у свої 45 років, вона накопичує і забирає вітамінів і мікроелементів з фруктів і овочів набагато менше, ніж у 16. Тобто регуляція харчування у неї погіршується. Таким чином, з віком дуже важливо слідкувати за своїм харчуванням. Як ми побачили, старіння – це така складна хвороба, яка вимагає комплексного підходу у лікуванні. І варто врахувати ось ці всі 9 причин, які наразі відомі, а також і індивідуальні особливості кожного з нас. Ну, от подивіться на свого сусіда справа. Бачите, у нього інші очі, волосся, він взагалі виглядає зовсім інакше. Так само він інший і всередині. Ще цікавого, що зараз найсвітліші розуми усього світу, від Кремнієвої долини до лабораторії в Швейцарії, намагаються знайти персональні ліки, які будуть враховувати всі ці 9 причин, розуміти індивідуальні особливості людини, розуміти, яка з причин починає у людини працювати першою, яка наступною, і от пробувати впроваджувати якісь такі радикальні методи у подовженні життя. Ентузіасти є і в Україні. Я співзасновниця компанії MyHelix. Це сервіс генетичних тестів. І разом з командою ми створили клуб 120, де й шукаємо секрету довголіття. У клубі ми вирішили, що не хочемо чекати і погоджуватись на те, скільки нам зозуля накувала, і впроваджувати у своє життя здоровий науковий підхід у своєму здоров'ї. Тому що я переконана, що технології радикального подовження життя найближчі років 30 вони будуть розвиватися. Це, як ми вже згадували, генна інженерія, і нанороботи, і різноманітні персональні ліки, і 3D-принтинг органів, трансплантація органів. Це все, ну, те майбутнє, яке буде, да, там, найближчому 30 років. Але разом з тим, зараз ці технології ще не є доступними для широкого загалу, і тому необхідно вже змінювати свій підхід у здоров'ї для того, щоб ці 30 років зберегти своє тіло і здоров'я максимально гарно, щоб воно було якісним,
і дочекатися до цього часу. Ми з командою створили такий собі підхід науковий до свого здоров'я. Це певна формула, якою я з вами поділюся. Отже, першою у цій формулі є збір даних. Вам варто вже нарешті пізнати себе, дізнатися про себе якомога більше інформації. Ви можете зробити генетичні тести, ви можете розпитати своїх бабусь, дідусів, батьків, чим вони хворіли, від чого помирали, які були проблеми у роду. Ця вся інформація є дуже важливою для вас, тому що це підґрунтя, генетика. Звичайно, що не обов'язково у вас будуть розвиватися ті захворювання, які були у ваших родичів, але про них варто знати і перевірити їх ще раз. От ви збираєте ці всі дані про себе, робите такий собі, знаєте, SWOT-аналіз сильних і слабких сторін і звертаєте увагу саме на слабкі сторони. Наступним у цьому формулі і підході буде контроль біомаркерів старіння. Насправді, що це таке? Біомаркерів дуже багато, їх там більше 400. Вам вони всі не потрібні. Коли ви зробили перший пункт, проаналізували свій рід і зрозуміли, яка у вас слабка сторона, далі ви підбираєте ті біохімічні показники, які найкраще покажуть, чи здорові ви на даний момент у цьому аспекті. Що я маю на увазі? Ну, от, наприклад, моя персональна історія, мої всі бабусі помирали дідусі від серцево-судинних захворювань. І я розумію, що мені варто звернути увагу саме на роботу серця. І всі біомаркери в мене пов'язані саме з тим. Там ліпідограма, гомоцистеїн і купа-купа інших речей, які я постійно перевіряю для того, щоб зрозуміти, наскільки ця генетика в мене реалізується. Цей контроль біомаркерів треба робити постійно, регулярно, мінімум раз на рік, і збирати ці дані. Зробіть свою табличку Excel, куди ви будете вносити всі свої дані, вони будуть в одному місці, і ви зможете проконтролювати, коли, що, в якій були позиції. Що цікавого, що ви не зможете зробити, ну, от, наприклад, я вам казала про голодування, да? І дійсно, голодування є ефективний спосіб у подовженні життя. Але для того, щоб зрозуміти, чи підходить голодування конкретно для вас, вам треба зробити біохімію крові до голодування, потім поголодувати півроку і зробити знову. І це ваш буде KPI, і ви побачите, наскільки ефективним є той підхід. Після того, як ви зібрали дані, зробили аналізи, далі вам треба проробити індивідуальний план дій, який буде покращувати вашу ситуацію. Це такий принцип превентивної медицини, коли ми попереджаємо виникнення захворювань. Кожного дня треба зрозуміти, що ви конкретно робите для того, щоб бути, жити довго. І сюди буде входити як і харчування, сон, фізична активність, все що завгодно. Хочу поділитися з вами своєю історією. В мене є мутація в гені VDR, це такий ген, який до рецептору вітаміну D. Це означає, що я синтезую, засвоюю вітамін D гірше, ніж хтось, хто не має цієї мутації. І дійсно, якщо я перевірю свою кров на цей вітамін, то я бачу, що показники низькі. Що поганого, що я погано засвоюю його з їжею, навіть там в капсулах. Тому мені дуже важливо приймати сонячні ванни. І от тут мій показник взимку 27 одиниць, та після того, як я 3 дні побула у Греції. Він піднявся до 41, фактично удвічі. Це дуже класно, але ще мало для довголіття, да? Бо у наших довгожителів вітамін D має бути десь приблизно 75 одиниць. Саме тому після найближчим часом я поїду у Дахаб з важливою місією і ціллю не просто попірнати, а буду синтезувати вітамін D. Як повернусь, обов'язково здам кров, подивлюся, наскільки ефективним була моя подорож, і напишу про це у Клубі 120 та у себе в Інстаграмі. Отже, як ми побачили, бути функціональним у 120 років – це складна задача, яка вимагає комплексного підходу, але я впевнена, що ми з вами зможемо її подолати. Будьте здорові, не хворійте. Зустрінемось у 2118-му.